Обласна дитяча лікарня – це медичний заклад, куди везуть найменших і найважчих хворих з усієї області. Але через те, що у триповерховому приміщенні занадто тісно, майже половина відділень обласної дитячої розкидані по всьому Хмельницькому. Частина у міській дитячій лікарні, а також в інфекційній та онкодиспансері. Хірургічні, урологічні відділення, торакальні ліжка, ортопедо-травматологічні, отологічні та неонатологічні відділення – це на другому рівні. Куди розмістити? Куди розмістити? Ми сьогодні не маємо де розмістити. При тих умовах, які сьогодні є, тобто треба створити багатопрофільну, бажано, щоб воно було на одній території. Уже кілька років влада області збирається, обіцяє, але ніяк не розпочне будівництво сучасної повнопрофільної обласної дитячої лікарні. Не зрушить проблема з місця і у найближчих півроку, бо проект, за яким мали розпочати будівництво, визнали застарілим. Тепер замість двох корпусів – неонатального та лікувально-діагностичного – вирішили будувати один. Запропоновано розгортання оптимальної кількості спеціалізованих ліжок з повним спектром медичної допомоги дітям області, у тому числі хірургічного і неонатологічного профілів, які функціонують у складі міської дитячої лікарні. Загальна потужність лікувально-діагностичного корпусу становитиме 185 ліжок. Проектант просить 5 місяців і 1 мільйон гривень, щоб відкоригувати проектно-кошторисну документацію. Тим часом деякі депутати обласної ради наполягають, будувати лікарню зараз взагалі не варто, бо в Україні триває реформа медицини, і яким має бути лікувальний заклад, де надають третій рівень медичної допомоги, ще ніхто не знає. Перед тим, як щось будувати, ми повинні знати, що ми будуємо. Якщо хтось сьогодні може сказати, яка саме має бути лікарня третинного рівня, ми його давайте заслуги, давайте таку створимо. Які послуги там? Це має бути дуже великий, значить, блок операційний? Чи це має бути просто палатний корпус? Щоби потім нічого не перебудовувати, обранці радять проектантам запросити до діалогу фахівців з Міністерства охорони здоров'я. Це саме велика помилка, коли лікарі починають робити спробу будувати, будівельники лікувати і наоборот. Мені здається, це питання проблема державного управління. Ми повинні визнати, що ми будемо, як ми будемо і чого ми хочемо. Я за лікарню, але я за лікарню ту, щоб ми побудували 21-го століття. За підрахунками будівельників, обласна дитяча лікарня обійдеться бюджету краю в 300 мільйонів гривень. Перших 10 мільйонів уже є. Щоб було дешевше і швидше, влада також розглядає варіант розміщення деяких відділень в недіючому нині Хмельницькому госпіталі. Але медикам такий варіант не до душі. Вони наполягають, що все має бути в одному приміщенні. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.